Шевченківський районний суд Києва ухвалив рішення оголосити в розшук головного редактора видання «Страна.UA» Ігоря Гужву. Повідомляється, що таке рішення зумовлене насамперед ухиленням Гужви від слідства. Загальний розшук передбачається кримінальним кодексом, і особу, яка ухиляється від слідства, оголошують в розшук. Коли встановлять місце знаходження, його затримують, наголосив на цьому прокурор. Крім того, адвокати стверджують, що Ігор Гужва перебуває на лікуванні за кордоном, а до України приїде 20 лютого. Ну, а адвокати екс-президента Грузії, лідера партії «Рух нових сил» Міхаїла Саакашвілі подадуть до окружного адміністративного суду Києва позов до Державної міграційної служби України, Державної прикордонної служби та Міністерства внутрішніх справ України через видворення політика з країни. Як повідомили агентству «Інтерфакс Україна», адвокат Руслан Чорнолуцький, Міхаїла Саакашвілі і його адвокати просять суд визнати незаконним дій зазначених державних органів від 12 лютого 2018 року щодо виконання рішення компетентного органу про повернення Саакашвілі в країну попереднього перебування. Позивач також просить окружний суд зобов'язати відповідний структурний підрозділ Державної міграційної служби України скасувати рішення, на підставі якого Міхаїл Саакашвілі був видворений з України. Ну і цю тему більш детально ми хотіли б обговорити із Олександрою Решмеділовою. Вона вже у нас на зв'язку. Доброго вечора. Добрий вечір. Ну, от все ж таки, бачимо, що дуже багато і з вами також ми обговорювали тему подальшої долі Міхаїла Саакашвілі в Україні. І от все ж таки бачимо, що повернули його до попередньої країни, з якої він прорвався, як ми пам'ятаємо, всі через кордон саме до України. На вашу думку, чи це вже фінал Міхаїла Саакашвілі в Україні як політика, чи слід очікувати чергового прориву через кордон, чи, можливо, от того, що якимось певним чином юридично і його адвокати зможуть довести, що все ж таки він перебував в Україні саме супротив закону? Для початку не вірю в те, що це фінал, це очередна запитання, которая только дает новый поворот или виток событий. Надо понимать еще причины, почему именно так оперативно или, скажем так, так неожиданно произошла, вот эта вот посылка, да, в Польшу. Вы же видели, каким образом сегодня появилось видео, как проходило задержание. Уже была пресс-конференция из Польши. Еще одна из версий, почему так оперативно сработали, скажем так, оперативные службы, извините за тавтологию, говорят, что Саакашвили должен был 13 числа быть вызван, в Святошинский суд по делу Майдана и беркутовцев, как свидетель. Потому что его должны были допросить по делу вот этих вот грузинских снайперов. И, как мы понимаем, не произошло этих показаний. Возможно, власть не хотела, чтобы Михаил Николаевич заговорил в этом направлении, потому что он мог, в принципе, добавить недостающих пазлов или, скажем так, информации, которой не владеет на сегодняшний момент следство. Давайте не забывать, что это ведь только сейчас в основном идет речь о свидетелях со стороны обвинения. А если начнутся свидетели по делам и Майдана, и по делу Януковича, и по сейчас это уже давно, и по Крыму, если начнутся свидетели по защите, это может все длиться долго. То есть вы видите, что Саакашвили может быть вмонтирован в судебное разбирательство, не только связанное с ним лично, потому что вы же знаете, что он есть фигурантом тоже дела, которое за него заведено, где он тоже должен будет давать и показания, и предстать перед судом. Он еще может дополнительно быть привязан к делам, которые сейчас ключевые для страны. Плюс надо понимать, что вся эта эпопея судебная, она длительная, долгоиграющая. Поэтому это все не на быстро. Уже появилась информация, что якобы Саакашвили теперь могут допрашивать по делу беркутовцев, вот этих вот, и грузинских снайперов через видеосвязь. Вообще, на самом деле, оно все принимает крайне химические формы, потому что зачем, важного свидетеля накануне такого процесса, это было анонсировано, об этом уже многие сказали, и юристы, и, СМИ эта информация уже тиражируется.
Ну, честно, Украина в этом вопросе в таком выглядит, ну, опять в дурном свете. Соответственно... Тобто, пані Олександро, трохи переб'ю, тобто хотілося б поточнити трохи. Ви пов'язуєте більше от це вивезення Саакашвілі в Польщу саме із тим, що от він мав би бути свідком по певних справах, більше ніж з тим, що на 18 лютого, якщо не помиляюсь, були анонсовані там марші за відставку Порошенка і от в такому дусі. Глобально, скажем так, марши на и по импичменту, и по отставке, и по многим моментам, скажем так, против власти, это не новость. Они проходили, проходят в разных вариантах. Скажем так, в этом поприще мы видели, как бы, как реагирует власть, что может Саакашвили. Это относительно прогнозируемо. А вот что мог сказать Саакашвили вот в этом деле, потому что 13-е это сегодня. И сегодня он утром не явился в суд, его вызывали как свидетеля. А произошло это все, ну, называется, вчера. Уж слишком, как бы, очевидна эта связь. Это недооценивать нельзя. Тем более по делу, скажем так, Майдана. И вы знаете, что Саакашвили был участником и оранжевой революции, и с Майданом он себя связывает и многое знал. Тем более, давайте понимать, что уже многие топовые украинские политики дали свои показания по многим делам. Они дают показания под присягой. Врать под присягой нельзя. Соответственно, они максимально честны. Вопрос только в том, смогут ли их глубинно допросить, что они могут сказать. Возможно, власть была не заинтересована в том, чтобы Саакашвили був під присягою і, можливо, сказав... Ну, зрозуміла ваша думка, пані Олександро. На жаль, час нашого ефіру підійшов до кінця. Дякую за те, що долучились до нашого ефіру та висловили свої думки. Нагадаю нашим телеглядачам, що ми спілкувалися із політичним експертом Олександра Решмеділова. Була у нас на прямому телефонному зв'язку.